домашніх умовах. Однак тут ще варто додати, тому що у свій час журналісти робили розслідування українське. У 2016 році, просто цифри, так, надходження з оренди земельних ділянок, які орендував ПрАТ «Кримський титан», склали понад 1 мільйон гривень, і з них Григорівська сільська рада отримала 74 тисячі, а Першокостянтинівська сільська рада отримала трохи більше 1 мільйона гривень. Це слова голови Чаплинської районної держадміністрації Олександра Бурейка. І також є інформація, що на Кримському титані збираються будувати новий цех за 30 мільярдів рублів. Отже, в Росії він на Кримському півострові анексованому він розвиває виробництво, а тут він просто завдає збитків екології. Це, видається, мова йде про те, що деякі потужності у вигляді відстойників, вони переходять через адміністративну межу і знаходяться на території Каланчакського району. І, виходячи з законодавства України, підприємство, яке використовує землі інших підприємств, в даному випадку тих, які знаходяться в Каланчакському районі, вони мають платити, здійснювати оплату за землю. Так, я думаю, що тут є певні проблеми, бо завод знаходиться на окупованій частині, і вони нібито користуються цими форс-мажорними обставинами, безоплатно користуються землею. Але взагалі мені здається, що цей завод «Кримський титан», він не заслуговано не притягує до себе увагу спеціальних органів України, спецслужб. Я не стверджую, але не можу відкинути до кінця дані про те, що саме зараз з території материкової України цей завод скачує ще і підземні води. Ми маємо дані, що це вже за часи окупації робітники цього заводу під прикриттям спеціальних органів Росії, вони пройшли так звану сіру зону, і нібито, я це дуже обережно використовую, нібито там облаштували 6-7 таких скважин, з яких вони зараз забирають воду. Думаю, що після того, що зараз там відбувається така достатньо помітна екологічна катастрофа навколо цього заводу, все-таки там мають провести дослідження всі спеціальні органи України, починаючи від медичних закладів, епідеміологічних і завершуючи спеціальними органами, спецслужбами, оскільки тут можуть бути такі дуже неочікувані якісь ситуації.